Завершився третій благодійний фестиваль «Мистецький храм», який цього року отримав статус всеукраїнського, адже конкурсанти представляли 8 областей України. Традиційно на гала-концерті було названо переможців конкурсу, які отримали цінні подарунки від численних спонсорів. Докладніше про підсумки свята знає Оксана Лісовська. Статус фестивалю визначається фаховістю журі та рівнем призового фонду. Тому про мистецький храм можна з впевненістю сказати, що це фестиваль-конкурс дуже високого рівня, який до того ж є абсолютно безкоштовним для його учасників та має на меті благородну місію – допомогти розкрити таланти тим обдарованим дітям, хто не може брати участь в дорогих платних конкурсах через сімейні чи матеріальні обставини. На наш фестиваль в цьому році приїхало представників значно більше, ніж було на минулому фестивалі, тому що є представники вже з інших регіонів нашої України, з інших областей. І сьогоднішній гала-концерт, я сподіваюся, покаже багато нових талантів, які, можливо, в недалекому майбутньому засяють новими яскравими зірочками на небосхилі нашої української сцени. Оскільки цього року фестиваль «Мистецький храм» є всеукраїнським, то і медалі та дипломи лауреатів поїдуть до різних міст нашої держави. Так, гран-прі отримала вокалістка з Миколаєва Катерина Рибачок. Вручала найвищу нагороду популярна прикарпатська співачка Світлана Весна. Я маю таку честь від благодійного фонду «На зустріч дітям» і його співзасновника Миколи Васильовича Палійчука вручити для нашого переможця, для володаря гран-прі, ноутбук. Дякую, дякую. І злетів, творчих успіхів, і хай Господь Бог благословляє тебе. Дякую. Мені було дуже приємно приєднатися до такого заходу, коли декілька благодійних фондів об'єдналися, і ми мали змогу разом допомогти дуже талановитим діткам. Тому я вважаю, що ця акція була дуже хорошою, і той подарунок, який ми надали дитині, думаю, можливо, стане її корисним. Перші ж премії завоювали вокалістка старшої вікової категорії «Венгош» Ольга зі Львова та калушанка Соломія Жекало в молодшій категорії. В номінації «Музичне мистецтво» першу премію здобув Гращенко Богдан з Києва. Серед лауреатів других-третіх премій також представники Івано-Франківщини та Чернівців. Всі вони отримали цінні призи від меценатів фестивалю, яких цього року було близько 40. А наймолодша учасниця фестивалю отримала спеціальний грошовий приз від голови фонду волонтерів України Тимофія Нагорного, який пообіцяв у наступному році активно підтримувати фестиваль «Мистецький храм».